Розділ другий Про невідомий народ, який відкрив під час своєї подорожі вчений Птоломеус Філадельфус. Університет у Керепесі. Як студентові Фабіанові мало не влучила в голову пара ботфортів, і як професор Мош Терпін запросив студента Бальтазара на чай. У щирих листах, які всесвітньо відомий вчений Птоломеос Філадельфус, перебуваючи в далеких мандрах, писав до свого приятеля Руфіна є таке визначне місце. Ти знаєш, любий Руфіне, що я нічого в світі так не боюсь, як гарячого сонячного проміння, бо воно виснажує моє тіло. І так розслаблює та стомлює мій дух, що всі мої думки збиваються в якийсь заплутаний клубок, і я даремно намагаюся викликати в своїй душі хоч трохи ясніший образ. Тому я взяв зазвичай гарячого дня відпочивати, зате вночі мандрувати далі. Ось так я й опинився минулої ночі в дорозі. Ніч була темна, хоч око стрель, і мій візник збився з доброї гладенької дороги і несподівано попав на бруковану. Незважаючи на те, що мене в кареті кидало на всі боки, а голова моя вкрилася гулями і скидалася на мішок з волоськими горіхами, я прокинувся з глибокого сну аж тоді, як після жахливого поштовху. Вилетів з карети на тверду землю. Сонце вже ясно світило мені в обличчя, і за шлагбаумом перед собою я побачив високі вежі чималого міста. Візник лементував, у нього, бач, зламався дишель, і заднє колесо розбилося б великий камінь, що лежав посеред дороги, а про мене йому було байдужісінько. Я стримав свій гнів, як і годиться мудрому, і тільки як найлагідніше гукнув йому, що він, мерзотник, мав би потурбуватися долею птоломеуса Філадельфуса, найславетнішого вченого своєї доби, який сидить посеред дороги на ср. А не поратися біля якогось там дишля чи колеса. Ти знаєш, любий Руфіне, яку я маю силу над людськими серцями, так воно сталося й тут. Візник миттю перестав бідкатися і за допомогою митника, перед хаткою якого скоїлась та біда, підняв мене на ноги. На щастя, я не покалічився і зміг, хоч і поволі, чимчикувати далі дорогою. А тим часом візник із розбитою каретою ледве волочився позаду. Аж ось недалеко від міської брами, яку видно було в блакитній далині, я зустрів багато людей, таких чудернацьких на вигляд і в такому дивовижному вбранні, що почав протирати собі очі, щоб переконатися, чи я не сплю, чи бува, який безглуздий химерний сон. Не переніс мене до чужої казкової країни. Ті люди, яких я мав цілковите право вважати за мешканців міста, що з його брами вони виходили, носили довгі широченні штани, пошиті на японський лад, із коштовної матерії оксамиту, Манчестеру, тонкого сукна чи навіть і просто з барвистого полотна. Густо оздоблені різноманітними галунами, стрічками шнурками, далі короткі дитячі каптанчики, що ледве прикривали живіт здебільшого ясних кольорів, і лише дехто був у чорному. Скуйовджене і нечесане волосся спадало в них аж на плечі й на спину, а на головах вони мали невеличкі чудернацькі шапочки. У деяких шия була відкрита, немов у турків або новогреків, інші ж, навпаки, носили навколо шиї і на грудях шмат білого полотна, що нагадував комір, який тобі, мабуть, любий, Руфіне, доводилося бачити на портретах наших предків. І хоч ті люди загалом здавалися дуже молодими, та голоси їхні були грубі й хрипкі, кожен рух незграбний, а в декотрих під носом виднілася вузенька тінь, немовби там висіялись вусики. У багатьох із задніх кишень на каптанчиках стриміли довгі трубки, на яких теліпалися великі шовкові китиці, а декотрі витягали ті трубки і, приладнавши до них знизу чудернацькі головки, то менші, то більші, а то навіть дуже великі, дмухали в них крізь тонесенький отвір зверху, таким чином добуваючи звідти штучні хмарки диму. А ще дехто ніс у руках широкі блискучі мечі, неначе збирався виступити на ворога, у декого висіли через плече або за спиною маленькі бляшані чи шкурятяні футлярчики. Можеш собі уявити, любий Руфіне, як я, намагаючись пильним спостереженням кожного нового явища збагатити свої знання, зупинився і втупив очі в тих дивовижних людей. А вони оточили мене з усіх боків і зарепетували на все горло Філістер, філістер. і зареготали, як навіжень. Це вже здратувало мене. Бо ж, коханий Руфіне, хіба є щось образливіше, як зарахувати великого вченого до того народу, що кілька тисяч років тому був вбитий ослячою щелепою. Я... Опанував себе з властивою мені гідністю і голосно гукнув до чудернацького натовпу навколо себе, що, певне ж, я попав до цивілізованої держави, а тому звернувся до поліції й суду, щоб помститися за таку образу. Ото вже вони зчинили галас. Навіть і ті, що досі не димили, повитягали з кишень димарські машини і почали пускати мені просто в обличчя справжні хмари густого диму, який, я аж тепер помітив, смердів просто таки нестерпно і глушив усі мої почуття. Далі вони прокричали наді мною своєрідне прокляття таке мерзенне, що я тобі не можу його передати. Мене самого й досі поймає жах, як я його згадаю. Нарешті вони пішли, глузливо регочучи, і до моїх вух, наче долинуло слово Канчук. Мій візник, що все те чув і бачив, аж руками сплеснув і сказав Ах, любий пане, нема ради. Коли вже таке сталося, то нізащо не йдіть у це місто. Жодний собако, як то кажуть, Тепер і шматка хліба від вас не візьме і над вами весь час висітиме загроза, що вас бити. Я не дав чесному простолюдцеві договорити і звернув якомога швидше до найближчого села. І тут, у самотній комірчині, єдиного сільського заїзду, я й пишу тобі, мій дорогий Руфіне про все це. Наскільки буде можливо, я зберу відомості про чудний варварський народ, що проживає у цьому місті, про його звичаї, нору, про його мову, тощо я вже почув дещо надзвичайно дивне і все тобі скоро якнайдокладніше опишу, і так далі, і так далі. Бачиш, Любий читачу, можна бути великим ученим, а не знати звичайнісіньких життєвих явищ і про всяку дурницю, відому кожному в світі, снувати найхимерніші здогади. Птоломеос Філадельфус багато дечого вистудіював, але не знав про студентів, навіть і гадки не мав, що сидів у селі Гох якобсгаймі Недалеко від славетного Керепеського університету, коли писав своєму приятелю про події, які в його уяві обернулися на чудбернацьку пригоду. Щиросердий Птоломеус злякався, натрапивши на студентів, що весело і в доброму гуморі гуляли собі за містом. А який страх охопив би його, коли б він прибув до Керепеса на якусь годину раніше. І Випадком опинився перед домом професора природничих наук Моша Терпіна. Тоді сотні студентів, ринувши з помешкання, оточили б його, голосуючи, дискутуючи, і так далі. Тоді ще й не такі химери скочили б у голову. Бо в керепесі студенти найчастіше відвідували саме лекції Моша Терпіна. Він був, як уже сказано, професором природничих наук і пояснював, чому йде дощ, чого гримить і блискає, чому сонце світить у день, а місяць у ночі, як і чому росте трава, і багато всього іншого, та ще й так, що кожній дитині було б зрозуміло. Він убугав усю природу в коротенький зграбний курс, а тому дуже легко, і за всякої нагоди. Міг витягти звідтіль, наче з якоїсь шухляди, відповідь на всі питання. Найперше він здобув велику славу тим, що йому після багатьох фізичних дослідів пощастило довести, чому настає темрява. Головним чином через брак світла. Це відкриття, а також його вміння спритно обертати свої фізичні досліди на цікаві штуки. Не гірше за найкращого штукаря вабило до нього неймовірні юрми слухачів. Дозволь же мені, ласкавий читачу, оскільки ти знаєш студентів набагато краще, ніж славетний учений Птоломеус Філадельфус, а про його дивовижну полохливість не знаєш нічого, відпровадити тебе в керепес до будинку професора Моша Терпіна саме тоді, коли він. Закінчив свою лекцію. Один із, поміж того потоку студентів, одразу приверне твою увагу. Ти помітиш стрункого юнака років двадцяти трьох чи чотирьох, із темних блискучих очей, якого переконливими словами промовляє жвавий і ясний розум. Його погляд. Можна було б назвати майже сміливим, коли б не мрійна туга, що легким серпанком лягла на бліде обличчя і пригасила жагуче проміння очей. Його сюртук із чорного тонкого сукна, облямованого оксамитом, пошитий майже на давнонімецький зразок. До сюртука дуже личить вишуканий білий, як сніг, мереживний комірець, а також Оксамитовий берет, що покриває гарного темнокаштанового чуба, а лишить йому цей одяг через те, що він усім своїм серцем і зовнішнім виглядом, ходою, поставою і поважним обличчям, наче справді належить до любих старожитніх часів. І це не манірність, що часто виявляється в деб'язковому мавпуванні погано витлумачених давніх зразків, і так само погано витлумачених вимог сучасності. Цей юнак, що тобі, любий читачу, з першого погляду так припав до вподоби, ніхто інший, як студент Байтазар, син порядних і заможних батьків, скромний, розумний, пильний до роботи хлопець, про якого я тобі, о мій читачу, маю розповісти багато дечого в цій дивній історії. Що оце саме надумав написати. Поважний і замислений, як завжди, Бальдазар, вийшовши від професора Моша Терпіна, не подався як усі на фехтувальний майданчик, а рушив до міської брами, щоб прогулятися в привітнім гайку, що лежав за якихось кількасот ступнів від керепеса. Його товариш. Фабіан, гарний хлопець, веселий і на вигляд, і на вдачу, кинувся за ним і наздогнав його біля самої брами. Бальтазаре. гукнув Фабіан. Бальтазаре! Ти що? Знов хочеш блукати в лісі на самоті, наче меланхолійний філістер. Поки браві студенти хоробро вправлятимуться в шляхетному мистецтві фехтування. Благаю тебе, Бальтазари! Й нарешті свою дурну негарну звичку, будь знову жвабим і веселим, як колись. Ходімо трохи, пофехтуємо. А потім, як схочеш прогулятися, то і я піду з тобою. У тебе добра думка, промовив Бальтазар. У тебе добра думка, Фебіане, тому я не хочу сваритися з тобою через те, що ти. Бігаєш слідом за мною по всіх усюдах, мов невіжений, і позбавляєш мене іноді втіхи, про яку не маєш ніякісінької уяви. Ти саме належиш до тих диваків, які, побачивши, що хтось блукає на самоті, уважають його за меланхолійного дурня і хочуть переробити на свій копил і по-своєму вилікувати, як той придворний лакуза. Що хотів вилікувати достойного принца Гамлета. Але принц дав негідникові добру науку, коли той сказав, що не вміє грати на флейті. З тобою, коханий Фабіане, я такого не вчиню. Проте щиро тебе прохаю, пошукай собі іншого товариша для шляхетного фехтування на рапірах та еспадронах, а мені дай спокій. Я піду своєю дорогою. Ні, ні. вигукнув, сміючись, Фабіан, — Так легко ти не відчепишся від мене, дорогий друже. Якщо ти не підеш зі мною на фехтування, то я піду з тобою в гайок. Обов'язок вірного друга розвіяти твій сум. Тож ходімо, любий байтазаре, ходімо, коли ти нічого іншого не бажаєш. І схопивши товариша під руку, він бадьоро пішов поруч із ним. Бальтазар зціпив зуби у тихій досаді і похмуро замкнувся в собі. Тим часом Фабіан, невгаваючи розповідав веселі історики. Доточував він і всілякі дурниці, як завжди буває, коли розповідають безугаву щось веселе. Та коли вони нарешті зайшли в холодок запашного лісу, коли кущі навколо зашепотіли, наче в тоскному зітханні, коли вдалині забриніли чудові мелодії дзвінких потоків і співи лісових птахів, будячи луну між пагорбами, Бальтазар раптом спинився і, широко розвівши руки, немов би хотів любовно обійняти дерева й кущі, сказав О, тепер мені знов гарно. Невимовно гарно. Фабіан трохи збентежено подивився на товариша, не розуміючи його і зовсім не знаючи, що йому робити. Тоді бальтазар схопив його за руку і захоплено вигукнув. Правда ж, брате, і твоє серце розкрилося, і ти також звагнув блаженну таємницю лісової самотності. Я не зовсім Тебе розумію, милий брате, відповів Фабіан, та коли ти думаєш, що прогулянка в лісі на тебе впливає сприятливо, то я цілком із тобою згоден. Я й сам люблю гуляти, особливо в гарному товаристві, коли можна вести розумну й повчальну розмову. Наприклад, справжня втіха прогулятися за містом із нашим професором Мошем Терпіном. Він знає кожну рослинку, кожну травинку, як вона зветься, до якого класу належить, і розуміється, добре на вітрах та погоді. Досить. скрикнув Бальтазар, прошу тебе, досить. Ти зачепив те, що могло б мене розлютити, коли б я не мав тут такої розради. Коли професор починає говорити про природу, у мене душа розривається. Чи краще сказати, мене охоплює такий жах, ніби я бачу навіженого, що в зухвалій дурості уявляє собі, наче він коронований володар і пестить саморобну солом'яну ляльку, гадаючи, що обіймає королівську наречену. Його так звані досліди здаються мені огидним глумом з Божественного єства, подих, якого обвіває нас у природі і збуджує. В найпотаємніших глибинах нашої душі найсвятіші почування. Частенько мене брала охота потрощити всі його склянки, всі колби, все причандалля, коли б не думка, що мавпа однаково не перестане гратися з вогнем, поки не обсмалить собі лап. Отож, бачиш, Фабіане, які почуття охоплюють мене, стискають моє серце на лекціях професора Моша Терпіна. І тоді я здаюся вам ще задумливішим та відлюднішим, ніж перше. Мені тоді здається, наче будівлі хочуть завалитися на мою голову, і невимовний жах гонить мене із міста. Але тут, тут душа моя відчуває солодкий спокій. Лежачи на всіяній квітками траві, я дивлюся в далеку небесну блакить, а наді мною. Над веселим лісом линуть золоті хмарки, немов чудові мрії з якогось далекого світу, повного блаженної радості. О, Фабіане, тоді груди мої сповнює якийсь дивний дух, і я відчуваю, як він таємничими словами розмовляє з кущами, з деревами, з хвилями лісового потічка. Не можу навіть сказати тобі, яке блаженство, яка солодко-тужна знемога сповнює тоді все моє єство. Ет, вигукнув фабіан, це знову давня пісня про тугу та блаженство, про гомінки дерева та лісові струмочки. Всі твої вірші рясніють цими приємними речами, і їх гарно слухати, вони можуть бути навіть корисні, якщо не шукати в них чогось більшого. Але скажи мені, мій найдорожчий меланхолікусе, коли тебе лекції, може, терпі насправді так дратують і сердять, то чого ж ти на кожну з них бігаєш? Чого жоднісінької не пропустиш? Хоча й ніде правди діти сидиш на них мовчазний і заціпенілий із заплющеними очима, як Сновида? Не питай мене. Відповів Бальтазар, не питай мене про це, милий друже. Якась невідома сила тягне мене кожного ранку до терпінового дому. Я наперед відчуваю свою муку, а проте не можу опертися. Якась темна сила пориває мене туди. Ха ха. весело сміявся Фабіан. Як гарно, як поетично, як таємниче, невідома сила. Що вабить тебе до терпі нового дому, ковається в синіх очах прекрасної кандіди, що ти по самі вуха закоханий у гарненьку професорову доньку ми всі давно знаємо, а тому й пробачаємо твої фантазії, твою безглузду поведінку. Бо ж у закоханих завжди так, ти перебуваєш у першій стадії любовної хвороби. І до кінця свого юнацького віку мусиш пройти через усі ці диватства, які ми, я та багато інших дякувати богові, перебули ще в школі, та ще й так, щоб не на в око. Але повір мені, голубе, Фабіан знову взяв свого друга під руку і швиденько подався з ним далі. Тільки не вони вийшли з гущавини на шлях. Що пролягав серединою лісу, як Фебіан помітив у долині коня без вершника, що в хмарі куряви мчав просто на них. Глянь. скрикнув він, уриваючи свою мову, глянь. Мабуть, та проклятуща шкапа схарапудилась і скинула свого їстця. Треба її впіймати і відшукати вершника в лісі. Сказавши це, він став посеред дороги. Шкапа підбігала чимраз ближче, і вже видно було, що по обидва боки її теліпаються ботфорти, а на сідлі вовтузиться й рухається щось чорне. Раптом коло самого Фабіана розляглося голосне й довге Тієї ж миті коло його голови. Майнула пара ботфортів, і якась чудернацька маленька річ покотилась йому під ноги. Великий кінь став, наче вкопаний, і, витягнувши шию, почав обнюхувати свого маленького господаря, що борсався в піску, аж поки насилу звівся на ноги. Голова в малюка ховалася між високими плечима, а великий горб на спині. І на грудях довгі павучі ніжки надавали йому вигляду настромленого на виделку яблука, на якому вирізано чудернацьку пику. Коли Фабіан побачив перед собою дивну маленьку потвору, він голосно зареготав та малюк, сердито натягнувши на самі очі берета, якого щойно підняв з землі, пронизав Фабіана лютим поглядом. І запитав грубим, хрипким голосом: Чи це дорога на Крепес? Так добродію. лагідно, поважно відповів Бальтазар і подав малюкові ботфорти. Та малюк марно намагався взутися в них. Він раз у раз спотикався і, стогнучи, падав у пісок. Бальтазар поставив чоботи рядком, легенько підняв малюка вгору. І так само легенько спустив його вниз, встромивши йому ніжки в широкі важкі ботфорти. Малюк з гордим виглядом, одну руку вперши в бік, а другу приклавши до берета, вигукнув Дякую, мій пане. І підійшовши до коня, він узяв його за вуздечку. Та знову ж таки дарма він намагався дістати стременно й видряпатися на коня. Байтазар так само поважно й лагідно підійшов до нього і підсадив устремено. Та малюк, мабуть, занадто розігнався в сідло, бо у ту ж мить, коли він хотів сісти, перекинувся і впав із другого боку додолу. Не так спритно, найласкавіший мосьє. вигукнув фабіан і знов гучно зареготав. Чорт вам найласкавіший мосьє, а не я. Люто крикнув малюк, обтрушуючи пісок з одягу. Я студіозус! — І коли ви також, то ви образили мене, сміючись мені у вічі. Тому ж завтра в крепісі мусите зі мною битися. Оту див біса. скрикнув Фабіан і далі регочучи. Оце то відчайдушний студіозус. Хлопець хоч куди і хоробрий, і про студентську честь дбає. Сказавши це, він підняв малюка вгору, хоч як той опирався, відбрикувався, і посадовив на коня, який весело заіржав, і миттю подався далі зі своїм господарем. Фабіан аж за боки взявся, мало не лускаючи зі сміху. Жорстоко, сказав Бальтазар. Жорстоко висміювати людину, що її природа так жахливо скривдила, як цього малого вершника. Коли він справді студент, то ти мусиш із ним битися ще й до того на пістолях, хоч це й суперечитиме всім академічним звичаям, бо на рапірах чи шаблях, ясна річ, він не зможе. Як поважно, сказав фабіан. Як поважно й похмуро ти все це сприймаєш, мій любий Бальтазар. я ніколи й гадки не мав глузувати з каліцтва. Але скажи мені, чи ж личить такому горбаневі змізинчик завбільшки сидіти на коні, через шию, якого він і не визерне? Чому він уліз у такі величезні ботфорти? Чого натягнув таку бузесеньку куртку з безліччю китичок, шнурків та інших цяцьок? Чи личить йому носити той чудернацький оксамитовий берет? Чи сміє він так бундючитись та пишатися? Чи сміє він звертатися до нас таким поварварському хрипким голосом? Чи сміє, питаюсь я. І чи не маю я права поглузувати з нього як із справжнісінького блазня? Але мені треба бігти. Я мушу подивитися на веремію, яка щиниться на вулицях, коли той лицар студіозус в'їде до міста на своєму баскому коні. З тобою, бачу, сьогодні пива не звариш. Бувай здоров. І фабіан щодуху подався через ліс до міста. Байтазар звернув з дороги в ліс, пірнув у найгустіші чагарі, і там. Охоплений, ба навіть пригнічений, гіркими почуттями, сів на мох. Цілком можливо, що він справді кохав прекрасну кандіду, але те кохання ховав, як солодку таємницю в найглибшому куточку своєї душі, ховав від усіх людей, навіть і від самого себе. І коли Фабіан так безсоромний, легковажно заговорив про це, йому видалось, наче брудні руки нахабно зривають зі священної постаті покривало, до якого він навіть не смів доторкнутись, і що свята буде на нього вічно гніватися. Так Фабіанові слова видались йому огидним глузуванням з його їства, з його найсолодших мрій. Отже, вигукнув він з великою досадою. Отже ти вважаєш мене закоханим йолопом, Фабіане, таким собі дурним, що бігає на лекції Моша Терпіна, щоб хоч годину побути під одним дахом з прекрасною кандідою, щоб лукає в лісі на самоті, щоб видумувати жалюгідні вірші для коханої і писати ще жалюгідніше що псує дерева, вирізуючи безглузді вензелі на їхній гладенькій корі, що в присутності дівчини не спроможний сказати жодного розумного слова, і тільки зітхає, охкає та плаксиво кривиться, неначе в корчах, що носить на грудях зів'ялі квіти, які вона носила на грудях, або навіть рукавичку, яку вона загубила. Одне слово робить тисячі сміховинних дурниць. Тому, фабіане, ти й дражниш мене, тому всі студенти глузують із мене, тому й сам я і весь мій внутрішній світ, що відкрився мені, для вас стали посміховиськом. А мила, люба, чудесна кандіда. Коли він вимовив це ім'я, то немов. Розпечений кинджал пронизав йому серце. Ах, внутрішній голос прошепотів йому тієї миті, що він справді тільки задля кандіди ходить до Моша Терпіна, тільки задля кандіди пише вірші, вирізує її ім'я на деревах, у її присутності німіє, зітхає, охкає. Носить на грудях зів'ялі квіти, які вона загубила, і справді робить усі ті дурниці, за які йому дорікав фабіан. Аж тепер відчув він по справжньому, як невимовно кохає прекрасну кандіду, але водночас і здивувався, що найчистіше, найщиріше кохання в звичайному житті набирає смішних форм. Мабуть, через те, що природа. В усі людські вчинки вкладає глибоку іронію. Він, можливо, й мав рацію, але зовсім дарма став через те так сердитись. Мрії, що раніше охоплювали його, розвіялись, лісові голоси звучали тепер для нього, як глум і кпини, і він кинувся назад до Керепеса. Пане Бальтазаре, моншер Бальтазаре, покликав хтось його. Він підвів очі і зупинився, як зачарований, бо назустріч йому йшов професор Моштерпін, ведучи під руку свою дочку. Кандіда, як завжди, весело й приязно привітала студента. Що закам'янів на місці, як статуя. Бальтазаре, моншер Бальтазаре. вигукнув професор. Ви справді найретельніший і найкращий із моїх слухачів. Я помітив, що ви так само, як і я, любите природу з усіма її дивами, а я люблю її нестямно. Напевне, ви знову ботанізували в нашому гайку. Що знайшли ви там корисного? Час би нам познайомитися ближче. Завітайте до мене. Завжди радий буду вас бачити. Можемо разом робити досліди. Чи ви вже бачили мою повітряну помпу? Ну, моншер, завтра ввечері в мене збирається товариство. Вип'ємо чаю з бутербродами і розважимося приємними розмовами. Збільшить наш гурток своєю достойною особою. Познайомитися з дуже приємним юнаком, якого мені гаряче рекомендували. Бонжур, журмонше. Оревуар на добраніч, дорогий мій. До побачення. Ви ж прийдете завтра на лекцію. А тепер е монше і, не чекаючи на Бальтазарову відповідь, професор Моштермін пішов собі далі з донькою. Бальтазар був такий збентежений, що не зважився навіть очей підвести. Але кандідин погляд горів у його грудях. Він відчував її віддих і солодко тремтів усім тілом. Весь гнів його щез. Він захоплено дивився услід прекрасній кандіді, аж поки вона зникла за деревами. Тоді повільно вернувся назад у ліс, щоб віддатися мріям ще прекраснішим, ніж перше.